Так, йдемо з вами далі, хлопці. Як у вас влаштований приток теплого повітря від каміну у мансардному поверсі? Дякую, Косі, за це питання. Значить, ніяк. Ніяк. Тому що навіть коли я затоплюю камін, камінофен, виходить наступна ситуація. Дивіться. У мене будинок, котрий має друге світло. Це для того, щоб все ж таки, коли ми розтоплюємо камін, щоб в нас обов'язково був баластовий об'єм. Я його так називаю. Це схема мого будинку. Оце це кімната, де я зараз знаходжусь. Камін в мене стоїть ось тут під сходами. І сходи бетонні, вони виконують роль інерційного елементу. І я коли в тепловізор дивився, дійсно дуже гарно розігрівається, коли я топлю камін. Так ось, гаряче повітря, воно доходить до сходів і потім їх обходить і накопичується ось тут в верхній зоні. І виходить так, що коли в мене відкрити оці двері, то гаряче повітря повністю заповнює цю кімнату, і я себе почуваю дискомфортно, дуже гаряче. Коли дуже гаряче, важко дихати. Тому навіть можу відкривати, відчиняти оце мансардне вікно, котре в мене там є, для того, щоб знижувати температуру, навіть взимку, приоткривати це вікно, щоб її знизити. Але для того, щоб все ж таки в мене не було такого дискомфорту, що я роблю? Зачиняю двері, все. І виходить так, що гаряче повітря скопичується в мене ось тут, а ось в цій зоні ми себе дуже гарно почуваємо. Дуже класно, дуже комфортно. Зрозуміло? Тому, коли ми проєктуємо будинок, треба слідкувати, щоб зона ось ця була комфортна. Повинна бути мінімум одна двері. Зрозуміло? Слідкуйте за цим. Якщо ви зробите цей другий поверх відкритий, вам тут буде дуже незручно знаходитись, тому що цей об'єм, він буде перегріватися. Тобто цей об'єм буде перегріватися. Зрозуміло? Тому слідкуйте за цим, щоб було дуже зручно. І ось виходить так, так як в мене будинок інерційний, коли я його топлю, то в мене стіни цегляні, вони це ізбиток тепла, вони в себе беруть. І коли зазвичай виходить як? Спати треба в прохолоді, тому камін взимку я топлю зранку. Якщо температура нижче мінус 20, можу ще в обід теж затопити камін, щоб підтримати плюсову температуру. Ось, і виходить так, що ввечері я вже не топлю по двох причинах. По-перше, не можна залишати навіть вуглі в каміні на ніч. Ви можете не прокинутися. Тому що якщо піде угарний газ, можете не прокинутися. В мене стоїть датчик на угарний газ, але береженого Бог береже. Зрозуміло? Тому коли ви лягаєте спати, камін, піч повинні бути вже пусті. Тобто ніяких гарячих углів не повинно бути. Тепло може йти тільки від стін, від самої печі, від самого каміну і так далі. Но не від углів. Запам'ятайте це, будь ласка. Це питання безпеки. Ось тому я топлю або зранку. Ми прокинулись. Так, в мене камін, електрокотел стоїть мінімальна температура вночі, тому він, як правило, не працює, не підігріває. Ось, а зранку я прокидаюсь, встаю, затоплюю піч, йду гуляю з Бланкою, з Реманом, тепер буду гуляти ще з Жу. Ось, поки я гуляю, нагрівається оця кімната на першому поверсі, ми приходимо, снідаємо, все комфортно, все гарно. Ось, і якщо треба, то в обід ще раз можу підтопити. Тобто робити щось додаткове немає ніякого сенсу. Це регулюється, просто відкрив двері, закрив двері. Все, зрозуміло. Якщо у вас великий будинок, дуже великий, то тут дійсно, наприклад, от в нашому будинку, ось ця зона, це зона кімнати бабушки,
Вона від каміну не дуже прогрівається, тому що вона внизу, все тепло повітря йде вверх, і тому каміном нагнати ось тут високу температуру без додаткового вентилятора фактично неможливо. І тут дійсно іноді хочеться прокласти якийсь там воздуховод в цю кімнату через коридор. Але діло в тому, що ці воздуховоди, вони дуже гарно проводять звук. І якщо ось тут буде працювати телевізор або хтось дуже емоційно балакати, то все це буде і в цій кімнаті через ці воздуховоди. Друге питання, які би воздуховоди не зробили, вони не копичують пилюку, грізюку, а там кліщі всякі, всяка дрянь і так далі. Тому це теж не гарно. І коли я розмірковував над тим, яку систему мені робити, то я вирішив, що це, в принципі, зайве. Тобто, коли ми топимо камін, відкриваємо просто двері, а бабушка зазвичай каже, що їй так комфортно. Ну і потім там в нас є ж камін, господі, система опалення і так далі, тому подібне. Тому, скажімо так, камінофен – це аварійне опалювання. А так, зазвичай, ми себе комфортно почуваємо. Без проблем. Тому робити щось додаткове я не робив і не буду робити взагалі. Як експеримент я зробив ось тут на другому поверсі, де йде в мене димохідна труба, я зробив отвір внизу, отвір вверху, і дійсно там виходить так, що коли топиться оцей камін, то повітря звідси заходить до труби, нагрівається і ось тут виходить. Це є. Воно працює, я підтверджую, хлопці, працює. Тобто в мене є маленький тепловізор, я дивився, дійсно ця рішотка, вона розігрівається, і коли руку підносиш, то буквально от відчувається, як диме теплим повітрям. Тобто воно працює, але воно зовсім не потрібно. Тому що звідси стільки тепла доходить, що просто писець. Тобто ця система, вона просто не потрібна. Це був експеримент для цікавості, і все. Зараз в мене там рішотки є на стіні, нехай буде. Просто із цікавості.